Є все-таки пояснення. І зараз, нарешті, ми переходимо до матчастини. Одним словом, Юра нам зараз пояснить, чому насправді ми не сприймаємо його гумор. Під час Другої світової знімалися комедії, під час воєн люди дивилися комедії, тому що їм потрібна позитивна емоція. Комедія, як правило, не подобається тим, хто себе в них пізнає. Тому що будь-яка комедія – це, звичайно, сатира. Комедія не подобається тим, хто себе в ній пізнає, говорить Юрій Горбунов. Ну, я вам знову нагадаю останнього москаля. Давайте подивимося і спробуємо себе там впізнати. Але злазь! А то зараз ми до тебе поліземо! Будь-я, що ти робиш, це школа! Що тут відбувається? Василь Васильович, я добре, що ви вийшли, а то тут якийсь черговий майдан зібрався. А точніше, антимайдан. То він всіх наших свиней потруїв. То все наклеп, то підрив моєї ділової репутації. А ти давай, злізь сюди, я тобі ще дещо підірву. Дивіться, чим він наших свиней нагодував. Екстра-зжигатель жира. Угу. Похудій плюс. Кілька таблеток і всі свині в селі, як дівчата в модельному агентстві. Але тепер маємо єдиного монополіста сала в селі. Ах ти падлюка! Впізнали? Ну, я думаю, що всі впізнали. Бо якщо мова пішла за сало, то, звичайно, це мова йде про українців. Українці не віддільні від сала. Сало має з'являтися скрізь в будь-яких скетчах і жартах. Я навіть робила для вас підбірки анекдотів про сало. І, знаєте, пам'ятаєте цей анекдот від Януковича, коли він розповідає, що летить літак, в літаку сидить українець, біля нього сидить хтось іще, і українець дістає, їсть сало. Тільки от уявіть собі цю картину. Значить, Янукович розповідає цей анекдот, і на напівзігнутих на нього дивляться Шустер. Ну, я їх плутаю, тому що прізвище однаково начинає. І от Шустер так... Спускай сюди, мені, господин. І Янукович йому спускає ці анекдоти, розповідає про те, що українець, значить, їде в літаку, дістає шмат хліба, на нього кладе шмат сала, починає їсти, а біля нього сидить темношкірий, дивиться на нього, чи темношкіра я вже придумала, але, по-моєму, там було щось таке. І Янукович каже, що, нравиться? Нравиться. Хотів би собі такий бутерброд? Хотів би. А я тобі не дам. Анекдот від Януковича. Спустив він його в Шустера, в принципі, хто тільки в Шустера не спускав. От. Але питання в тому, що коли Юра Горбунов каже, що гумор не подобається тим, хто себе в ньому впізнає, це якесь дуже обмежене бачення гумору. По-перше, це може бути навіть і не гумор, це юморіна, це трошки інше. А по-друге, якщо над тобою знущаються, тобі теж не подобається. І це не має нічого спільного з гумором. І у багатьох українців з'являється абсолютно здорова агресивна реакція і реакція несприйняття того, що українців в кіно для українців показують винятково карикатурними хахлами. От, ну, типа, у те несприйняття того, що тебе зводить до якоїсь карикатурної рамки. І ти в цілому серіалі про українців, який наповнений винятково українськими персонажами, не можеш знайти жодного героя, з яким ти себе проасоціюєш. Тому що попри те, що вони можуть бути з якимись підвищеними характеристиками, такими, ну, загостреними спеціально для сценарію, щоб це було цікаво. От дивіться, спіймати Кайдаша. Я себе в різних серіях знаходила в різних персонажах. Я бачила свою спільність там із Кайдашихою старою, отією старшою, тому що у мене там прямо... Ми з Андрієм колись навіть розбирали той шлях, який пройшли герої. Ти бачиш шлях, який вони проходять. Він для тебе людський і зрозумілий, а не карикатурний і химерний, і такий, що тобі хочеться виплюнути той контент на той момент, як тільки ти його починаєш дивитися. Ти дивишся і досліджуєш. І
я нагадаю, наприклад, мене найбільше вразила історія самого Кайдаша, старого Кайдаша, який весь серіал бухає і відгороджується від реальності, а в кінці серіалу стає тією однією особистістю, яка чує і бачить все, тому що він знаходиться в тому стані здоров'я, коли він просто спостерігає за світом і чує, і що відбувається з війною Росії проти України, слухає радіо, знає, що його син іде воювати, він бачить трагедії і драми всіх героїв його сім'ї. І людина, яка весь свій життєвий шлях відгороджувалася від цього, раптом стає концентрованим збирачем того, що відбувається у світі, і йому немає як втекти від цієї інформації, йому немає як від неї відгородитися. Це хороший комедійний серіал, який показує нам і драму, і комедію, і шлях кожного героя, тому що там кожен герой, Боже, треба знайти цей, передивитися ефір, тому що ми там розбираємо ледь не кожного героя, і там кожен герой проходить страшенно цікаву трансформацію. І от, наприклад, Кайдашиха стара, вона, знаєте, я побачила цей анекдот, читаючи якусь книжку про батьківство, і там: «Мама, а кого ти любиш?» «Я тебе люблю, тата, люблю бабусю, дідуся». «А себе ти любиш?» І от у неї оця ось типа: «Ти роби те, ти роби те, ти роби те». Вона ж чого доюбується до людей? Тому що вона не вміє жити для себе. Вона не знає, що таке жити для себе. Вона не знає, що таке зануритися в свій простір. Вона не знає, що таке відпочивати, а не знаходити всім іншим якісь проблеми і так далі. Це класний комедійний серіал. Про серіал Юрія Гарбунова я так сказати не можу, хоча я подивилася декілька серій. Мені від нього хочеться ригати. Тому що всі персонажі там такі непристойно не схожі на живих людей, що мені хочеться просто вимкнути. Тому що це агресія в бік, це не агресія, це дойобка в бік українців. Подивіться, які ви карикатурні хахли. От і все. І коли Юрі говорять, що у тебе кончений серіал, тому що ти зробив його так, Юра говорить: «Ви завідуєте, тому що не знімались, ви смотрели русські серіали, це все політичні боти, і взагалі люди не сміються, коли впізнають у жартах себе». Але ж це не жарт, це розйоб, Юра, ти просто принижуєш українців. І українці говорять: «Нам не подобається, що нас принижує Юра Гарбунов». Юра Гарбунов робить вигляд, що він займається сатирою. Ну і, власне, сама інтер'єрка поставила це запитання. Мене зачепили деякі ваші тези, що люди зазвичай не сміються з персонажів, яких впізнають себе. Так. От я вам чесно скажу, я намагалася дивитися «Останній москаль», я намагалася дивитися «Великі вуйки», але мені не смішно від того, якими показані там українці. Українці, які не знають, що таке унітаз, українці, які на фоні того ж москаля, який приїздить із сусідньої країни, яка зараз чинить щоденний геноцид української нації, виглядає набагато інтелігентнішим і долугішим у всіх розуміннях, ніж українці, які живуть там десь на Закарпатті. Ну, власне. Чому я проговорила весь цей текст до цього запитання? Тому що я цей текст проговорювала і раніше, і ми багато разів розбирали те, що, власне, прозвучало у цьому запитанні. І це супер класно, що такі запитання звучать. Але супер херово Юра на нього відповідає. Комедія – це не для всіх приємна штука. Знаєте, коли в компанії розповідаєш анекдот, 90% сміється, хтось сидить один і говорить: «Мені не смішно». Я не розумію, в чому тут суть. Не смішно, як правило, тим, хто або себе пізнає в цьому, і йому це не дуже приємно, він говорить: «Мені не смішно». А суть гумору і сатири – якраз висміювати цих людей. На жаль, там, де смішно, там комусь не смішно. Я зараз не в хронологічному порядку даю цитати Юрія Гарбунова. Ви можете подивитися інтерв'ю повністю, воно буде в посиланнях, посилання на це інтерв'ю буде в описі до сьогоднішнього ефіру. Не хочу перекручувати, в якому порядку звучали відповіді, хочу просто підкреслити ті тези, які звучали. Ну, зокрема, на запитання стосовно трьох гуцулів, точніше, гуцулів, які не знають, як працює унітаз, Юрій Гарбунов сказав: «Історія з унітазом. Три гуцула. В цій сцені, ми ж її обговорювали, вона була дуже важливою. Цей сценарій приймав канал, сиділи люди і вирішували, це підходить чи не підходить. Три гуцула пояснюють четвертому, як працює унітаз. Три гуцула знають. Пояснюють це четвертому». Три гуцула знають, як працює унітаз? Жарт може бути. Ну, я не знаю,
Ну, типа, якщо запитати Юру Гарбунова про жарт про сало, він скаже: ну, ви ж включили телевізор, і в телевізорі може звучати жарт про сало. Це про життя. Знаєте, це от, я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, якщо Юра Гарбунов вважає, що оце пояснення, яке він проговорив, воно достатнє, то мені, звісно, дуже жалко Юру Гарбунова. Бо попри те, що він зосередив свої зусилля на тому, щоб знімати карикатуру на українців, по суті, він сам став карикатурою на самого себе. І найцікавіше, що Юра продовжить знімати кіно, як він думає, і займатися сатирою, як він думає. Це особливо гидотний момент, тому що Юра дуже хорошо підготовився, були готові тези, і в якийсь момент він почав казати: давайте, прочитайте, що таке сатира на Вікіпедії, і ми послухали, що таке сатира і чому Юра вважає, що він займається сатирою. Відкрийте, будь ласка, Аліна, в Вікіпедії слово сатира. Що таке сатира? Зараз. Наша історія – це сатира на таких, як Поворознюк. Прочитайте, що таке сатира. Сатира – гостра критика чогось окремих осіб, людських груп чи суспільства з висміюванням, а то й гнівним засудженням вад і негативних явищ у різних ділянках індивідуального, суспільного і політичного життя, суперечних із загальнообов'язковими принципами чи встановленими ідеалами. Все зрозуміло. Ми таким способом завжди знімаємо кіно. Завжди хтось є, кого треба висміяти. Так працює комедія. Завжди хтось є, кого треба висміяти. Я, Юра Гарбунов, знімаю серіали, в яких я висміюю тупо всіх українців. Ну, вони завжди є просто, от тому я і висміюю. Але я нагадаю, що ключовим у цьому визначенні, я його теж з Вікіпедії зацитувала собі, з висміюванням вад і негативних явищ у різних ділянках індивідуального, суспільного, політичного життя. А ржать з приводу сала і робити карикатурних українців тільки тому, що українці існують, це не сатира за цим визначенням. Тому що сатира висміює вади і негативні явища. Хоча, можливо, Юра Гарбунов, висвічує українців і, роблячи їх карикатурами в своїх серіалах, просто хоче нам натякнути, що українець – це або вада, або негативне явище. Ну, якщо він так сильно тримається за визначення сатира, і чому? Він, звичайно, говорить зараз про Поворознюка, і на Поворознюка це легко надівається. Да, Поворознюк – це негативне явище в нашому суспільстві, і нам треба його висміювати, таких як Поворознюк. Але, судячи з того, кого висміює у своїх серіалах повністю трошечки більше, ніж Юра Гарбунов, і хто в його серіалах завжди виявляється карикатурою, а це тупо всі українці, в тих чи інших, тому що ти дивишся серіал, там не карикатурних немає, там все карикатурні хахли. То у мене питання, ну якщо ми так уже займаємося сатирою і так чіпляємося за визначення на Вікіпедії, дякую, Юра, що ти підготувався, будь ласка, мені цікаво, оцей уривок з останнього москаля, я тільки що процитувала, як люди біжать, один сидить на даху і так далі, де там вади або негативне явище. Так що жодного некарикатурного українця в тій сцені немає. Всі українці виглядають набором хахлов. Мені цікаво. Бо я знаю інші серіали про гуцулів. Наразі, на жаль, у мене немає цього відео. Я потім змонтую і вставлю це відео для ілюстрації, щоб було зрозуміло. Тому нарізки теж передивляйтеся. Так от, я знаю, як в Радянському Союзі знімали про гуцулів. Я, наприклад, на читанці маю ілюстрацію, там, де Ленін слухає, щось там гуцули йому розповідають. Ленін гуцулів в очі ніколи не бачив, але Ленін в Карпатах слухає гуцулів і розповідає їм про партію. На читанці є така ілюстрація. Так от, коли Юра Гарбунов знімає серіал про українців, у мене це приблизно асоціюється з Леніном і гуцулами.